Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Зараз будемо розпитувати у мого колеги-кореспондента на Запоріжжі, який, наскільки я розумію, цей ранок також чув звуки вибухів. Колего, що ж там зрештою сталося? Що вибухало? І чи чули ви ці звуки сьогодні вранці? Вітаю вас. Ну, власне кажучи, вибухало те ж саме, що і у Києві вибухало. Летіли іранські дрони камікадзе, і їх збивала протиповітряна оборона Запорізька. Військова адміністрація повідомила, що жодних постраждалих внаслідок збиття цих мопедів немає. Ну, власне кажучи, наскільки я розумію, один з них вдалося збити над приватним сектором, місцевою забудовою, можливо, уламки там кудись впали. Інший, ну, здається, це на правобережній частині міста, біля його околиць, там у Запорізькому районі. Я бачу, що щось не дуже квапляться і військові повідомляти, де, що і як. Можливо, щось цікавого там знайшли на місці падіння цих дронів, тобто якась іде затримка інформації, і видно, що причиною її є саме військові, які, схоже, досліджують обломки цих мопедів. Ну, ніхто не постраждав, і слава Богу. Це точно, слава Богу, і слава захисникам і захисницям, які, власне, збивали цю всю мерзоту і російсько-іранську. Дивіться, і паралельна, так би мовити, сюжетна лінія, ну, в лапках, вона не те, щоб розгортається, вона продовжується. На Запорізькій атомній електростанції там окупанти тепер почали підключати мобільні котельні на дизельному паливі, аби запобігти замерзанню критичних систем станції. Тобто, ну, бережуть в лапках, так, зберігають здатність продовжувати роботу на станції. Чи, колего, на вашу думку, це не свідчить про те, що окупанти таки не планують ядерної катастрофи там на ЗАЕС, про яку періодично говорять в експертному середовищі, ну і взагалі, і влада про це попереджає, що це потенційно могло б статися. Ну і, можливо, чи не свідчить це про те, що окупанти таки навіть готові залишити станцію, ну, зрозуміло, що в обмін на щось, що вони там намагаються зараз виторгувати собі. Ну, ми знаємо, що переговори йдуть постійно з МАГАТЕ. Еммануель Макрон робив вчора, здається, оптимістичні заяви про те, що там виведуть озброєння важке з території станції і виведуть якісь війська. Ну, ми бачимо, що росіяни, вони дуже агресивно торгуються, час від часу заявляють, що вони повністю підтримують позицію МАГАТЕ із забезпечення зони безпеки навколо станції. Однак це на словах, а на ділі вони роблять зовсім інше і обстрілюють це все, і ставлять його справді на межу катастрофи. Ну, однак, я би зазначив, що у катастрофі вони там зовсім не зацікавлені, бо навколо стоять їхні війська, і якщо щось там станеться, не дай Боже, то ці війська доведеться прибирати. Ну, з іншого боку, хіба це проблема, так би мовити, там 10-15 тисяч для російського командування? Що це таке взагалі? Що це за цифри? От техніку жалко хіба що? Ну, якщо там щось станеться, як кажуть, всі порівнюють з аварією на японській Фукусімі, ну, то їхні люди там протягом місяця почнуть хворіти на променеву хворобу і тисячами помирати. Я не думаю, що вони зацікавлені в такому сценарії. Навпаки, ми знаємо, що там з самого з перших днів окупації туди пригнали досить кваліфіковану бригаду фахівців з Росатома, які в постійному контакті з військовими вказували їм, що можна, а чого не можна робити на атомній станції, щоб там, не дай Боже, чогось не трапилося. Тобто, ну, їм ця станція потрібна як зброя для ядерного шантажу, як предмет ядерного шантажу, і вони весь час тим ядерним шантажем всі ці місяці там займаються.
але в той же час вони намагаються справді не попсувати станцію. І оці ці кроки з котельнями дизельними, якими вони обігріваються, це якраз вказують на те, що Росатом працює. Справді, ми знаємо, що всі системи охолодження АЕС, вони ж заповнені не антифрізом, там, як автомобілів, а водою, яка може замерзнути під час морозів. От, тому треба його підтримувати в належному стані. Якби станція працювала, то цієї проблеми б не було. Вона б сама до себе там гріла воду і так далі. Ну, а зараз бачимо, да, що отакий там рух йде на коло забезпечення станції навіть не тільки котельними, а додатковими мобільними дизель-генераторами, які туди притягли, на додаток до 20 власних стаціонарних дизель-генераторів станції, які вже під час повного блекауту станції, якщо я не помиляюся, 5 разів вже доводилося вмикати їх і тримати станцію на дизель-генераторах. Ну, одним словом, процеси тривають там на АЕС, і бачите, воно все б нічого, тобто немає на цей момент нічого критичного, навпаки, станцію якось там ото оберігають і гріють. От, але серед варіантів, які я от недавно прочитав, є досить тривожний. Ну, це, власне кажучи, це припущення, це такий сценарій, який може бути. Але все-таки, якщо рашистам доведеться знайти якийсь привід для своєї внутрішньої аудиторії, щоб швиденько тікати з атомної станції, то вони можуть справді вчинити на ній щось ядерно небезпечне і під цим приводом терміново вивести свої війська, скажімо, там кубіт на Крим, попсувавши обладнання станції, створивши на ній якісь радіоактивні ризики. Такий варіант, я розумію, наші спецслужби також розглядають, так, він досить тривожний. От, і це прекрасний, справді, аргумент для втечі звідти. Типу, там щось случилось, і ми оттуда ушли. От, ну, будемо сподіватися, що до цього не дійде. Ну, взагалі так, хочете вірити, що насправді тут дипломатія візьме гору. Хай навіть та от телефонна дипломатія, про яку, яку сповідує Макрон, якого ми з вами згадували, так? Нехай його дзвінки у відомому напрямку будуть недаремними і принесуть користь в питанні звільнення від окупантів ЗАЕС. Ну і наостанок, колего, звісно ж, хочеться поговорити з вами про те, що відбувається на фронтах, бо зараз Запорізька область у центрі уваги дедалі більше цікавляться подіями там і західні фахівці, зокрема, дедалі частіше говорять, і от навіть «Нью-Йорк Таймс» написав про те, що Мелітополь зараз потихеньку перетворюється на такий великий Антонівський міст, тобто там Збройні Сили України постійно заважають окупантам облаштовувати свою логістику для подальшого контрнаступу в тому напрямку, в напрямку Мелітополя. Що загалом зараз відбувається на фронтах, наскільки активні бойові дії? Стрілянина йде постійно, лінія фронту нікуди не посунулася з того місця, де вона є, але інтенсивність обстрілів збільшилася. І, зокрема, наші артилеристи дуже успішно досягають тилу противника і продовжують нищити там все, що про що повідомила наша розвідка. Тобто, справді, там навколо Мелітополя дуже багато дорог війська стоїть і, ну, долітає не тільки по Мелітополю, долітає до Бердянська, там, де відчували себе в повній безпеці, здавалося б, рашисти. От, але туди летить, і я бачу, що останніх повідомлення село Азовське Бердянського району гупало і смолило русню, там, ну, село Азовське, колишнє Луначарське, це на самому в'їзді до Бердянська. Навіть є неперевірена інформація, що накрили на Бердянській косі. Це взагалі там трохи бік від Бердянська, накрили там якихось чмобіків. От. І щось в нас з'явилося там багато далекобійної артилерії, окрім хаймарсів, здається, там працюють якісь вітчизняні розробки. Ну, було припущення, що там модифікована вільха, яка не гірше хаймарсів, вона стріляє. Ну, втім, це ще не підтверджено. Це, я думаю, цю інформацію, що треба буде, то військові скажуть. Під самим Енергодаром там минула ніч знову пройшла обстрілянина, на жаль, десь з 23 до 3 години ночі лупила артилерія в бік Нікополя-Марганця.
Нікопольська адміністрація підтвердила, що там порядка 50 снарядів прилетіло туди. Є руйнування будинків, електрогазових мереж, але люди, на щастя, не постраждали. Однак в районі Нікополя зафіксована минулу добу і інша подія. Там щось дуже вибухало в Дніпрі на узбережжі. І місцева адміністрація підтверджує, що спрацювали міни берегового загородження, що хтось там плив і намагався висадитися на березі Нікополя. Однак спрацювали міни загородження. От і на у відповідь на питання, а хто ж там був, ну повідомляють, що люди не постраждали, а мешканці Нікополя, а от раки нікопольські будуть задоволені. І вже навіть там дизайнери запостили картинку таку з нікопольськими раками, як вони задоволені в цій спробі висадити десант у Нікополі з боку рашистів. Ми знаємо, що раніше херсонські раки були дуже задоволені херсонською операцією, ну тепер під Нікополем маємо приблизно такий же ж результат. Нічого там висаджувати диверсійні групи на Нікопольському березі. Ну, а з смішного, ви знаєте, тут був, напередодні був так званий День Конституції Росії, і рашисти спробували організувати пропагандистські заходи свої традиційні. От. Ну і ось стверджують, що якесь Міністерство культури Запорізької області, яке вони вигадали, влаштувало онлайн-олімпіаду, посвящену Дню Конституції, в якій начебто там взяли участь 112 осіб, наймолодшому 11, найстаршому 74. Але найцікавіше не це, а те, яких вони оголосили переможців цієї олімпіади. Там є така картинка з рашистської помийки. Перше місце зайняла 19-літня Дар'я К. із Бердянська. Приз «Портативна колонка». Второе место – 21-летняя Валерия П. из Акимовки. Портативный аккумулятор. И третий победитель – мелитополец Константин П., якому дали монопод для селфі. Ну, бачите, вот такие вот выгоды. Я думаю, что наступным переможцем это можно оголошувати мистера Икс, людина-павук, капитан очевидность, мальчишки-бальчиш, там и кого завгодно там можно оголошувати в таких конкурсах переможцами, якщо вже починають за ініціалами ховати. Ну, написали би Іванова, хто б там перевіряв. Ну, зрештою, окупанти дуже люблять картинки, ми не будемо забувати про це. І вони, от якщо таке щось відбувається, якби, я б сказав так, якби справді ця історія, вона відбулася наяву, то вони поприїжджало би все телебачення російське, всі скабєви розповідали би про цих дітей, які брали в цьому участь. Ну, але я думаю, що справді не потрібно бути Шерлоком Холмсом, щоб встановити, що ніяких переможців, ніяких охочих взяти в цьому участь не було і, як то кажуть, не було і не буде. Дякую вам, колего. Мій колега, журналіст на Запоріжжі долучався до прямого ефіру на 24-му.